Вітаю в ефірі ток-шоу «Реформи – це просто». З вами я, Богдан Коваль, і сьогодні ми говоримо про електронну демократію в Україні. Згідно з опитуваннями, понад 70% українців зацікавлені у взаємодії з органами влади. Більшість громадян хочуть, аби їхню думку враховували при вирішенні важливих питань на місцевому та державному рівні. Аби люди і влада почули один одного, з 2014 року в Україні почала працювати електронна демократія. Її найбільш поширеними інструментами є електронні звернення, петиції, бюджети участі та електронні консультації. Якщо небайдужим активним мешканцям важлива доля їхніх міст, їм треба терміново звернути увагу на ці інструменти, тому що в більшості міст вони не виконують цю функцію, а ми втрачаємо в результаті час. І в результаті у нас утворяться громади, які дуже далеко підуть в своєму розвитку, да, в самоврядування. І вони будуть успішні, тому що туди будуть хотіти йти інвестори, тому що там буде кращий бізнес-клімат однозначно. В Україні вже давно працює єдина система місцевих петицій, за допомогою якої будь-який громадянин може вплинути на місцеву владу. Для цього достатньо лише написати петицію і зібрати необхідну кількість голосів, аби його зауваження чи пропозиції були враховані. Це не такі вже великі цифри. По більшості міст треба зібрати там кілька сотень голосів. Ну, в більших містах, там мільйонниках, треба там тисячу голосів там плюс-мінус зібрати. Це не є багато. Користувачів інтернету зараз у нас величезний відсоток, а якщо враховувати те, що у нас 100% мобілізація країни, всі мають доступ до мобільного зв'язку, який там має нормальний інтернет, то взагалі якби питання цього практично по містам взагалі немає. Крім того, завдяки найрізноманітнішим сервісам, тепер ті, хто вже втомився стояти у чергах, можуть, не виходячи з дому, зареєструвати фірму, отримати цифровий електронний підпис, оформити допомогу на дитину, і перелік подібних послуг постійно збільшується. Загалом українці схвально ставляться до можливостей, які надає їм електронна демократія. Дуже приємно, що зараз є можливість, що кожну людину вона може заявити дійсно про якусь свою проблему, привернути увагу до цієї проблеми і може бути почутою. Прикольно. Да. Прикольно те, що народ може якось впливати на рішення впливати влади. На рішення. У нас був вибір, у нас було, якби був якийсь бюджет. І студенти самі голосували, на що цей бюджет можна використати. Це полегшує життя людей, які звертаються в ці офіси. Хоча, ну, мабуть, це єдине, що більш-менш вдалося. Ці ідеї про громадські бюджети, коли можна подати свій проект на голосування, і якщо він проходить, набирає там певну кількість голосів, він до нього виділяються кошти для його реалізації, теж, по-моєму, суперчудовий інструмент. Шкода тільки, що небагато людей беруть участь. Тобто проекти є, але мені здається, що вони могли б ще більше бути залучені, ще більше б людей цим цікавилось, брали участь. Якщо не подавали власні проекти, то принаймні голосували за них. Проте реформа електронного самоврядування, яка розпочалась у 2014-му і має завершитись у 2020-му, проходить не настільки швидко, як сподівались її ініціатори. Часто на регіональному рівні люди жаліються, що влада і далі ігнорує їхні вимоги. Але експерти переконують, що лише небайдужість та активні дії усієї громади можуть докорінно змінити ситуацію. Да, владі це не подобається, з одного боку, а з другого боку зростає та частина громадськості, яка об'єднана і яка здатна тепер ще більше, скажімо так, впливати на розвиток міста. І звичайно, що влада рано чи пізно піде на діалог. Прозорість, підзвітність, громадська освіта та електронна участь – усе це здається вкрай розмитим та складним. Але насправді то і є основні складові електронної демократії, які вже активно працюють в Україні. Зокрема, електронні петиції – це звернення до місцевого або ж вищого органу влади з певною пропозицією, яку в разі підтримки громадськості обов'язково розглядають і надають відповідь. Втім, наскільки ефективним є подібні звернення, запитаємо у свідомих громадян, які вже вносили власні пропозиції. Андрій Лучик нещодавно реєстрував петицію стосовно ремонту пішохідного переходу у Луцьку. Пане Андрію, розкажіть, чому вирішили саме таким чином звернутися до влади?
Ну, скажу, що раніше я теж подавав звернення щодо облаштування не тільки пішохідного переходу, а там окремих ділянок тротуару там, по вулиці Кравчука, але це було давно. Угу. Це було ще там, ну, там декілька років тому. Тоді була відписка, що грошей немає, ми не можемо включити це в перелік в бюджет запланованих робіт. Так, тому, ну, вирішив, потрібно було чекати. І от одного дня я йшов, і знову цей пішохідний перехід, біля нього кусок газону незамощений, незастелений, болото, в яке потрібно буде по-любому влізти, і мене це якби, ну, дістало. Я прийшов додому, вирішив відразу зареєструвати петицію, що я зробив. От, розмістив це спочатку у Фейсбуці, кинув сусідам, вони почали підтримувати ці всі речі, і зрештою петиція набрала 300 голосів, це означає, що вона направлена до органу місцевого самоврядування для розгляду, і ми матимемо ще там, ну, зараз там 10 робочих днів для того, щоб отримати відповідь щодо розгляду цієї петиції. Ну, можливо, привід доволі таки дрібний, як ну, в масштабах міста Луцька, але це принаймні дає можливість звернути увагу влади на ті проблеми, які є на місцях, які влада часто може не помічати або просто там не знати про них. Ну, власне, все. Дякую. Добре, що ви її зареєстрували, але я хочу одразу звернутися до вас, пані Тетяно. Ви працюєте в Центрі надання адміністративних послуг і, власне, займаєтеся розглядом усіх петицій, які є в Луцьку. Чи бачили ви вже петицію Андрія і як на неї будете реагувати, як це взагалі відбувається зазвичай? Вказана петиція йде на розгляд відповідного виконавчого органу. Після того, як вказана петиція протягом 2 днів повинна втрапити саме в той виконавчий орган готує відповідну відповідь, де чітко вказує громадянину, небайдужому лучанину, чи, можливо, навіть не лучанину, але хто вболіває за життя міста, де чітко буде вказано, який об'єм робіт буде запланований або, можливо, відмовлено у виконанні тих чи інших робіт. Направду, не завжди можливо протягом 10 днів прийняти конкретне рішення щодо вирішення того чи іншого питання позитивно. Однак, в жодному випадку це не свідчить про те, що питання просто, умовно кажучи, розглянуте і закрито, відкинуто абсолютно. Ні. Але як зараз із кількістю петицій? Тому що перед ефіром я заходив, дивився, якщо раніше їх було там 20-30 на початку роботи системи, то зараз буквально там в межах 5. Тобто я так розумію, що рівень такої зверненості громадян до влади трішки скорочується. Чи більш серйозні стають прохання? Я страшенно хочу вірити в те, що ми частину вирішили, тому не потребує іншого звернення. Але, направду, на початок 2019 року, станом на сьогодні, у нас ініційовано 14 петицій. Хоча небайдужістю є свідчення того, що підтриманих з цих 14 є 3. Як на мене, то не є настільки мало, ну і зважаємо на те, що поки пройшли новорічні свята, поки люди адаптувалися у вирішенні питань міста і ініціюванні, ну, не думаю, що настільки мало. Але з чим зазвичай люди звертаються? В даному випадку це більше така ЖКГ проблема, так воно і є, так? Так, питання житлово-комунальної сфери нашого міста, ну і наразі набуває популярності і питання транспортної сфери. Я зрозумів. Дякую вам, пані Тетяно. Але окрім петицій, є ще в Луцьку і програма «Бюджет участі», яка активно працює, і за допомогою неї громадяни або ж громадські організації можуть подавати власні проекти на конкурс до міської ради і навіть отримати кошти на його реалізацію. Такі ініціативи проявляла і завідувачка міської бібліотеки Катерина Гримарович. Розкажіть, будь ласка, які вже ініціативи ви подавали до міської ради і які підтримали? Так, я двічі приймала участь в бюджеті розвитку міста.
бюджету участі міста в 2017-2018 році. В 2017 році я подавала такий проєкт, він називався «Арт Альтанка». Якщо мешканці Луцька пам'ятають, біля входу в парк була дуже гарна така альтанка, яка розвалилася, і якраз вона знаходиться біля нашої бібліотеки. А так як ми працюємо з дітьми, шкільними таборами, ми хотіли її трошки реставрувати і заходи проводити в тій альтанці. Ми набрали потрібну кількість голосів, але я отримала відповідь, що реконструкція цієї альтанки, вона входить в загальну реконструкцію всієї площі. Але для мене це був дуже гарний досвід. Мені сподобалось приймати участь в цих конкурсах. Але це один приклад. Є ще, можливо, інші. В 2018 році, ну, так як ми всі їздимо за кордон, всі ми бачимо в інтернеті, ми побували в Хелмській бібліотеці і побачили такий комп'ютер для людей з вадами зору. І ми захотіли також придбати собі такий комп'ютер і написали такий проєкт. На жаль, він не пройшов. Не набрав стільки голосів. Не підтримали його, я розумію. Але це досвід. Хочу звернутися до пана Тараса Шляхтича, який є депутатом Луцької міської ради. Скажіть, будь ласка, чи можливо до вас звертаються громадяни із певними проханнями, які вони не висловлюють в петиціях або ж не висловлюють в системі відкритого міста? Звичайно, звертаються. Це звернення громадян. Угу. Я думаю, що така кількість велика і в Луцькій, до Луцької міської ради надходить, і до депутатів Луцької міської ради, тому що кожен громадянин має право на звернення. Тобто петиція – це, можливо, більш таке якесь глобальне питання, питання мікрорайону, угу. А є локальні досить питання, питання кожної окремої людини, або яке цікавить там трьох, п'ятьох людей, або які вони просто висловлюють шляхом свого звернення, не звертаючись до механізму петиції. Тобто напряму через свого представника і, відповідно, шляхом там якихось вже депутатських повноважень це питання вирішується, ну, наприклад, шляхом подання тих самих депутатських звернень, внесення проєктів рішень і так далі. Тобто якісь локальні питання дрібні можна вирішувати через депутатів, а вже за допомогою петицій більш щось глобальне, що стосується певного району. В крайньому разі треба це пробувати і працювати над цим, тобто шляхом тих повноважень, якими наділяються депутати. Я зрозумів, дякую вам. Ось так у Луцьку громадяни співпрацюють з владою міста, аби його покращити. А як із цим у Слов'янську, дізнаємося просто зараз. Юлія? Богдане, хочеться зазначити, що у Слов'янську теж є електронні сервіси, які наближають наше місто до електронної демократії. Ну, зокрема, у нас є сучасний сайт міської ради, де працює веб-портал «Ваш депутат». Також є система місцевих петицій, система «Прозоро», державний портал «Айго», бюджет участі. Але ж треба ще й навчитися усім цим користуватися. І хочу сказати, що потроху є демократії у Слов'янську вчаться не тільки молоді люди, але й люди поважного віку. І у нашій студії є гостя, це Анна Наконечна, вона заступник директора територіального центру соціальних послуг, де і вчать пенсіонерів усім премудростям електронної демократії. Пані Анна, розкажіть детальніше. Ми обучаємо наших пенсіонерів взаємодіяти з органами влади через електронні сервіси. Для цього в територіальному центрі вже 9-й рік функціонує університет 3-го віку, де ми обучаємо людей преклонного віку комп'ютерної грамотності. Даби вийти на новий рівень, ми вместе з організацією «Общественное ВИК Счастье» в рамках проєкту «Гражданська активність без возрастних ограничений», который реализуется организацией «Центр поделья социум» города Винницы при поддержке Фонда содействия демократии и посольства США в Украине, организовали двухдневный тренинг для наших пенсионеров, в котором мы рассказали, как можно принимать активное участие с помощью петиций, заявлений, как подаются заявочки для бюджета участия города, просмотрели сайт исполкома нашего, перечень услуг, которые предоставляет СНАП, и рассказали, что можно с помощью интернета записаться на некоторые организации, на приемы и не сидеть в очередях. После этого наши подопечные рассказывали нам, что принимают еще более активное участие в жизни города и сами пытаются создать петиции, решить какие-то свои вопросы через интернет. Также планируется еще проведение нескольких тренингов в городе, где люди преклонного возраста смогут принять участие. Дякую вам, пані Анно. Ну, а в нашій студії є одна з випускниць таких тренінгів – це Наталя Володимирівна Денисова. І хочеться запитати, чи стали для вас корисними ті курси і які знання ви отримали?
Я хочу сказать, что люди старшего поколения привыкли в прошлой жизни, что за них все решает начальство. И это создавало какую-то инертность. Было очень много проблем для того, чтобы какой-то вопрос можно было решить. Ну, например, домовое собрание. Значит, надо было собрать людей, составить протокол. Кто-то пришел, кто-то не пришел, кому-то некогда. Потом искать желающего, кто пойдет в горисполком, отнесет это заявление. Потом посидеть в очереди, пока тебя примут. Потом ждать несколько дней ответа. Это было очень утомительно, и не каждый человек был согласен на такую работу. Сейчас, после того, как с нами провели занятия, у нас просто открылись глаза. Во-первых, мы проходим бесплатные курсы компьютерные, мы имеем доступ к интернету бесплатный. Вот, и на этих курсах нам рассказали, что можно в электронном виде написать заявку и потом отнести, сходить в горисполком, допустим, какой-то у вас вопрос, вы можете пойти на заседание горисполкома, присутствовать там, задавать вопросы, слушать, как решаются эти вопросы, подать предложение. И желательно, конечно, как это предложение может быть решено. Это очень такой продвиг, раньше такого не было. Вот. И вот эта вот демократия, она как бы расширяет глаза людям, и не так страшно, можно пойти порешать все свои проблемы, добиться чего-то, и если тебе что-то, допустим, нужно, рядом люди, которые тебе подскажут, пойти в библиотеку, даже сам не сможет набрать, тебе люди подскажут, наберут и сделают, и все это будет прекрасно, и намного легче будет жить вот так вот. Спасибо за демократию. Дякую. А в нашій студії є начальник відділу по роботі зі зверненнями громадян, це Марина Куля. Пані Марино, скажіть, чи активно звертаються громадяни от з петиціями? І скільки людей скористалися цим сервісом? Яка тенденція? Чи збільшується їх кількість? Доброго дня, студія. Починаючи з 2016 року, коли запроваджена єдина система місцевих петицій, до Слов'янської міської ради надійшло 340 дій, які підписали біля 32 тисячі громадян. Якщо порівняти динаміку надходження петиції, то в порівнянні з роками, як у 2016 це 137 петицій, 2017 – 98 і 2018 – 89. Спостерігалась тенденція на зменшення. З початку цього року створена 21 петиція і підписали 1500 громадян. Основними питаннями, які порушуються в петиціях, це благоустрій міста, транспорт та дороги. Ось бачите, Богдана, яка ситуація з петиціями у Слов'янську. Як бачимо, люди вчаться, сервіс стає популярним і влада реагує хоч не на всі петиції, але все ж таки є позитивний результат. Як вважаєте, Богдане? Я радий за мешканців Слов'янська, а у нас, у Луцьку, окрім петицій, працює ще й система «Відкрите місто», яка дозволяє напряму звертатися до влади, отримувати офіційні відповіді та повідомлення, а ще обмінюватися із громадянами корисною інформацією, яка стосується міста. Цей проект у Луцьку розпочинала робити Катерина Шарпата. Вам слово, розкажіть, яка була головна ідея цього проекту, де ви його, можливо, запозичили? Так, дійсно. Наша організація «Центр політичного аналізу та виборчого консалтингу» розпочинала працювати над цим проєктом ще у далекому 2013 році. Розпочиналося усе з 5 міст, серед яких був і Луцьк. Зокрема, в Луцьку проєкт стартував 30 вересня 2013 року. Тоді був підписаний тристоронній меморандум між Фондом Східна Європа, який підтримав тоді цей проєкт, між нашою організацією як виконавчим партнером, а також Луцькою міською радою в особі тодішнього міського голови Миколи Романюка. І, власне, ідея була в чому? В тому, щоб об'єднати навколо повсякденних проблем мешканців міста, міську владу, громадські організації, загалом громади, а також місцевий бізнес. Тобто, завдяки цій веб-платформі
відкрите місто, мешканці могли оперативно звертатися до влади з тими проблемами, які їх кожного дня турбують. Влада оперативно, відповідно, реагувати на ці проблеми. Крім того, громада могла самоорганізовуватись навколо певних проблем щодо їх вирішення, а бізнесу це давало можливість побачити, куди потрібно вкладати кошти, тобто, чого місто потребує і загалом громадяни. Я дякую вам. Коли цю систему запроваджували у Луцьку, то її одним з ініціаторів був і Тарас Яковлев, який на той момент працював у міській раді. Розкажіть, будь ласка, наскільки дієвою подібна система є для будь-якого міста, в тому числі і для Луцька в даному випадку? Якщо говорити про звичайне звернення, то це просто бюрократичний папірець, який приходить, там лягає на стіл там, чи директору департаменту ЖКГ, чи якомусь там директору якогось ЖЕКа, який просто думає, як його відписати. Натомість оця платформа, яка дає можливість публічно кинути звернення, долучити чи відео, чи фото своїм коментарем, і ти вже візуально бачиш якби цю проблему і знаєш, що люди контролюють цю проблему. Ну, надзвичайно рідко бувають ситуації, коли її не вирішують. Навіть проблема, яка потребує якихось фінансових ресурсів, все одно вона вже керівник думає, як її вирішити. Заступник міського голови, наприклад, на той час, чи міський голова моніторить, чи дійсно нема таких проблемних ситуацій, коли от висить там, наприклад, там десь не вивозять систематично сміття, і люди постійно жаліються, чи нема таких проблем. І саме основне, що сам контроль відбувається теж публічно. Тобто, пам'ятаю дуже класні випадки, коли там, наприклад, на якійсь території там не вивозили вчасно сміття, і постійно були от закидані купами оці от там дві урни, яких там не хватало, два контейнера сміттєвих. Ось, і там виконавці закривали цю проблему, говорили, що вони вивезли через два дні, там через дві години. Та людина, яка зареєструвала це звернення, вона скидала фото того, що насправді цього не сталося. І коли зрозуміли працівники ЖКГ, що так просто не закриєш це питання, навчилися приїжджати, прибирати, потім робити фото і утримувати себе. І таким чином звітувати, я зрозумів. Так, і на кінець вже утримували подяки. Тобто, дякую вам, що ви зробили свою роботу. Ну, люди щиро дякували, бо часто просто до них не дослухаються. Оце дуже важливо. Тобто, по суті, ми в електронному вигляді подаємо свою якусь певну проблему, вона візуальна і вона публічна, і люди бачать її виконання або вказують і тикають носом на її невиконання. Це вона в текстовому або в візуальному варіанті йде до чиновника, і тоді вже це вирішується. Але нині ви є головою Луцької районної адміністрації, і ми вже говорили із Катериною про те, що є певні територіальні громади, які користуються цією системою. Чи є, можливо, такі вже в Луцькому районі? На жаль, немає, але я думаю, що вони до кінця року цього точно будуть вже і в системах активно працювати, і в системі електронних петицій, і в системі відкрите місто, або треба його переназвати, відкрита громада, можливо, я не знаю, ось, щоб люди зрозуміли, сільські голови зрозуміли, що це теж якби продукт і їм може бути цікавий. На жаль, я не маю безпосередньо впливу на ці громади, але я підказую своїм колегам, людям, які керують безпосередньо на об'єднаних територіальних громадах, де би можна було би і як би можна було покращити їхню роботу. Я думаю, що до кінця року, якщо самі голови цього не зрозуміють, то їм підскажуть теж активні громадяни, які проживають на їхніх територіях. Тобто зрозуміло, що зовсім скоро відкрите місто може стати відкритою громадою і буде запроваджуватися на всій території України, а не лише у великих містах. Але мені цікаво дізнатися від вас, пані Тетяно, як це працює зараз у Луцьку, так само, чи люди активно досі цим користуються, тому що пані Катерина казала, що на початку це було дуже активно. Направду, зараз не настільки є активність у самих зверненнях громадян, однак, я маю на увазі щодо відкритого міста. Однак, ви знаєте, я вам скажу відверто, я особисто цю платформу просто надзвичайно люблю. Тому що дійсно, завдяки наявності фото, відео, є ще один дуже гарний нюанс у цій платформі, який мене періодично, м'яко кажучи, засмучує. Тому що є питання, які неможливо вирішити, я знову повторююся, неможливо вирішити вже і зараз. Якщо є якесь там поняття, допустимо, дорожньої розмітки, на яку необхідно проводити на виконання цих робіт, необхідно проводити тендера, необхідно проводити… Тобто це, умовно кажучи, довго граюче.
Людина, яка не хоче чути відповіді, вона її не почує. Є одна з можливостей на відкритому місці – це можливість протягом 30 днів відкрити проблему ще раз, якщо людина вважає, що вона не вирішена. Так, і тому я буду з вами відвертими. Є певні звернення, які у нас, можливо, неправильно вжити слово, але я його буду вживати, висять протягом певного періоду часу. Тобто за 30 днів ми не можемо конкретно вирішити питання. Але досконалості немає меж. Це нас знову-таки стимулює, нас знову-таки пробуджує до того, що питання мусить закриватися, і воно все одно залишається нагальним і важливим для людей. Дякую вам. Як ми бачимо, Луцьк є досить відкритим містом, як для його мешканців, так і для туристів. Адже на порталі «Відкрите місто» можна дізнатися дуже багато нової інформації для тих людей, які ні разу не були, наприклад, у Луцьку. Запрошуємо і вас. А як це працює в Слов'янську, дізнаємося просто зараз. У нашій студії є гість, це Максим Перепелиця, який намагався реалізувати цей проєкт під назвою Smart City і навіть подав його на бюджет участі. Втім, люди за нього чомусь не проголосували. Тобто проголосували, але не набрав він необхідної кількості голосів. Тому, пане Максиме, розкажіть, що на вашу думку цьому сприяло? Чому не набрав голосів? І, можливо, люди просто не чули і не зрозуміли, що це таке? Ну, в первую очередь хочу сказать, что в Славянске проект «Разумное место» набрал очень большое количество голосов, получил огромное количество положительного внимания. Вот. Например, руководитель коммунального предприятия «Славгорводоканал» в инструментах «Разумного места» сразу увидел вопросы, которые у него стоят как текущие задачи в плане оповещения жителей города о каких-то плановых мероприятиях. Буквально вот на сегодняшний день вот эти все моменты разносятся до сих пор неким сарафанным радио. А при помощи инструментов разумного места возможно прям смартфон жителей именно того района, где эти работы проводятся, заблаговременно отослать сообщения, причем эти сообщения бесплатно, уведомить жителей о каких-то работах. И это выгодно как и жителям, они могут какие-то свои там работы провести, и, соответственно, и руководителям этих предприятий. Хоть и смарт-сити довольно-таки что-то новое для жителей города, но объяснить людям было, о чем это, было довольно-таки просто. Буквально на простых примерах люди стоят в очереди в паспортный стол, занимают очереди в больнице, в регистратуре, выстаивают там целыми днями. И при этом на прием к самому специалисту либо к врачу тратят буквально там 10-15 минут, а все остальное время тратят в очередях. Я думаю, что так не должно быть, это каждый на себе чувствует. И эти проблемы вырешивала эта программа Smart City? Совершенно верно, да. То есть вместо того, чтобы писать какие-то номера своего порядкового номера в очереди в паспортный стол, можно прямо из дому с компьютера подать пакет документов и в ответ получить смс-уведомление с приглашением и без очереди пойти в окошке получить свои документы. Так же самое из дома, либо со смартфона можно записаться на прием к своему врачу и буквально за 5 минут до приема к врачу прийти без очередей, получить консультацию, либо там лечение какое-то. Пані Ольга, а що ви скажете? Чи можемо ми сподіватися на такий сервіс, чи вже все? Ну, во-первых, я очень рада, что мы вообще на эту тему говорим, потому что еще год назад мы не говорили, не только власть в городе не говорила, но не говорили и обычные жители города даже не понимали, о чем речь идет. Но благодаря таким проектам, которые подал Максим, и тому, что происходит в средствах массовой информации, благодаря вашему телеканалу, жители все больше и больше узнают о том, что же они могут получить от власти и в каком виде. Smart City, вот несмотря на то, что проект не победил Максима, да, то все равно проект реализуется. Вообще впервые об этом заговорили в Славянске в 2016 году мы подали программу, которая называлась «Прозоре місто, відкрита влада». И мы в рамках этой программы предполагали и запустить и портал депутата, который успешно работает, и электронные петиции, которые тоже успешно работают, и бюджет участия, и відкрите місто, как это работает в Луцке, и много других сервисов. Я могу о них немножко позже рассказать. Хочу сказать о том, что, наверное, каждому инструменту свое время. Вот петиции тяжело, но все-таки запускались, правда? И даже сейчас вот и Луцк говорит, и наши специалисты говорят о том, что пошел на спад количество петиций. Это не говорит о том, что
все плохо и зрада, да, речь идет о том, что, возможно, количество перешло в качество, потому что идет и обучающие какие-то программы, как мы сегодня услышали в студии, да, и мы научились этими инструментами пользоваться, и уже власть понимает, как этим инструментом пользоваться, потому что для них это такие, как красные флажки, они теперь понимают, на что больше, о чем больше болит, в кавычках, да, у населения города Славянска. Точно так же случилось с бюджетом участия. Он на протяжении 2 лет, он так тяжело запускался, но, несмотря на это, ну, дал свои успешные результаты. Пані Ольга, я вас переб'ю, да. Можна. Що стосується бюджету участі? Ну, щоб ми довго про це не говорили, на прикладі, так сказати, на успішному прикладі, ми можемо пояснити, як це працює. От, наприклад, у нас в студії є Радмила Вишемірська, вона голова комітету мікрорайону «Хімік», і каже, що завдяки бюджету участі от на «Хімку» тепер є сучасна родинна алея відпочинку. Пані Радмило, розкажіть, як це вдалося і що це був за проєкт? В основном люди привыкли как, ну вот, кто, влада должна прийти и все сделать. А вот, у меня немножко другая концепция. Я, например, смотрю, не нужно ждать, чтобы к нам кто-то пришел и что-то сделал. Мы должны сами это все делать. Тем более у нас есть такая возможность, нам предложили бюджет участия, пожалуйста, участвуй, пиши проекты. Я заинтересовалась. У меня была идея, у нас есть на микрорайоне Химик небольшая аллейка, она была запущена, там разрушенный асфальт, заросли, дебри, это находилось возле школы, детям очень страшно даже было ходить в вечернее особенно время. Вот. И когда мы уже шли после этого информации, мы как бы шли с жителями этого микрорайона, я когда поделилась своей идеей о том, что мне бы хотелось бы вот здесь вот сделать вот аллею, меня поддержали. У нас на микрорайоне есть библиотека, вот девочки из библиотеки поддержали, мы сразу же на следующий день собрались, мы начали узнавать, мы решили, как это все. Это было очень тяжело, конечно, первый раз. Это нет никакой информации. Мы все это по крупицам собирали. Ценовая политика вот эта вот тоже разная. Но мы написали. Проект был удачный. Наш проект был, знаете, как еще основа, на объединение громадкости. То есть мы сделали таким образом, написали проект, что у нас вот лавочки, не просто лавочки, у нас есть были арт-лавочки. Мы лавочки, когда делали закупку этих лавочек, у нас лавочки были не окрашенные. То есть мы отдельно писали в проект покупка краски, вот все. Мы собирали людей на субботник, была расчистка территории, была высадка растений. Мы окрашивали эти лавочки, у нас были тематические лавочки, то есть там лавочка любви, лавочки Wi-Fi, лавочки шахматистов, лавочка фортепиано. У нас был арт-объект, как солнечные часы мы установили. То есть люди участвовали полностью. Це дуже зближає громадкість, об'єднує. І я вам хочу сказать, вот у нас перезимовала эта аллея, абсолютно ничего не пропало. Ничего. Мне столько всего говорили, ой, да кому это? Да это все поломается, да это все разграбится, раскрадется. Я нет. Я была, ну как бы у меня были, конечно, сомнения, но перезимовав, я увидела, я поняла о том, что людям это нужно, людей нужно объединять. Ну, в нашій студії є Ольга Алтуніна, це депутат Слов'янської міської ради, а також це та людина, завдяки якій почули у Слов'янську про бюджет участі. Пані Ольго, скажіть, от бюджет участі, петиції, це все, як ми говорили, вже працює, але на що ще ми можемо сподіватися? Які ще електронні сервіси взагалі існують і що Слов'янськ, ну, ще чекає? На сегодняшний день есть масса сервисов, которые можно внедрить, например, открытый бюджет школ, или, например, электронная запись к врачу, или, например, электронная запись в детский сад. То есть мы знаем о том, что дети вырастают, потом мы не знаем, в какой детский сад отдать, как решить этот вопрос или эту проблему, да, чтобы ребенок пошел именно в тот сад, который мы хотим. Есть много сервисов, которые касаются, например, электронная карта свободных земельных участков, или электронная, это для бизнеса, да, электронная сервис по поводу коммунального имущества, помещения, где свободные, где заняты, когда заканчивается договор аренды, сколько стоит аренда коммунального имущества, это все может быть на сайте городского совета. Может быть такой специальный сервис, который показывает движение транспорта в городе, да, для того, чтобы человек не стоял на остановке, не мерз, ну вот сегодня погода такая, да, там долгое время на остановке, он может
в специальное приложение, которое выложит на сайт города, посмотреть, когда же придет его автобус, через сколько будет следующий, например. Да, это очень удобно в соседнем Краматорске, это работает, и работает уже давно, и работает успешно. Для этого нужна только политическая воля, даже деньги не нужны, это все бесплатные сервисы, которые есть, и наша задача к ним просто присоединиться. Еще один хороший сервис, мне кажется, он хорошо бы работал, учитывая, что у нас самая большая, наверное, проблема, возможно, такой нет в Луцке, проблемы с водоснабжением. То если бы у нас было отдельное приложение в смартфоне, например, как мы с вами смотрим утром, какая же будет погода, да, также мы можем посмотреть, а где же у нас не будет воды. Ну, к сожалению, да, но во всяком случае мы будем готовы к таким неприятностям. Я думаю, что если внедрить все эти сервисы, нам станет жить немножечко легче и комфортнее в нашем городе. Дякую вам, пані Ольга. Ну, я скажу чесно, що я особисто вражена. І я сподіваюся, що усе це у нас найближчим часом запрацює. Богдану, хочеться передати вам слово, які ще інструменти працюють у Луцьку. Спасибі, Юліє. А нині хотілося б поговорити про безпечне місто. Це також централізована система, яка передбачає встановлення розумних камер відеоспостереження. Цю програму у Луцьку розпочали реалізовувати ще в 2015 році, але й донині вона не запрацювала наповну. В чому була ідея? Запитаю в Тараса Яковлева. В проєкті було передбачено встановлення камер на в'їздах і виїздах з міста, на встановлення камер на всіх місцях великого скупчення людей. Також ця система дозволяла зав'язати у одну систему таку, якби централізовану все світлофорне господарство, що дало б можливість регулювати транспортні потоки, теж контролювати якість руху і дотримання правил дорожнього руху на перехрестях основних місць Луцьку за допомогою тих камер, які би там моніторили би знаки номерні і забивали би це в систему. Почали ми будівництво, однак, на жаль, у 2017 році воно, коли ми пішли з міста, коли вмер міський голова Микола Романюк, чомусь ця система не запрацювала. Я думаю, що моя колега розкаже вже про це більш детальніше. Ось, але це дійсно необхідна річ для сучасного міста. Це вже, ну, скажімо так, не виключення, коли ця система є, а виключення, коли її немає. Система, наскільки я знаю, мала би ще запрацювати у 2017 році, але нині пані Юлія Сиротинська, яка є керівницею муніципальної варти Луцька, говорить про те, що потрібно цю систему трішки змінювати, тому що вона не є настільки сучасною, як потрібно було. Ну, насправді, проєкт побудови оптоволокна та встановлення камер відеоспостереження, саме так він називався, почав писатися у 2012 році. Це пройшло немало, небагато 7 років. І ми розуміємо прекрасно, і кожен тут розуміє, що будь-який гаджет за 7 років уже, ну, тобто, став несучасний і не несе в собі того інформаційного змісту, який він ніс у 12-му році. Як цей проект зараз потрібно осучаснити, аби він працював нормально? На даному етапі ми запросили провідних спеціалістів різних IT-технологій для того, щоб з того, що у нас є, можна було удосконалити і запустити. Як Тарас Володимирович сказав, теперішнє і сучасне безпечне місце – це не тільки нагляд за транспортною системою. Насправді, це широкий вид роботи і по відповідних мікрорайону з метою зменшення, наприклад, тих самих грабунків квартир. Це спостереження за покинутими речами, це спостереження за культурними об'єктами, це спостереження за парками, скверами, це спостереження за центральними площами міста. Це метод і формат розпізнавання обличчя і розпізнавання номерів транспортних засобів. Це формат розпізнавання і знаходження безпосередньо вкрадених транспортних засобів. За прикладом, у місті Львові на минулому буквально тижні об 11 годині вечора викрали автомобіль, і о 6 ранку вже було встановлено, де цей автомобіль, куди його загнали. І де він знаходиться, і власнику повернули такий автомобіль. Тобто за допомогою системи «Безпечне місто». Так. Але який зараз потрібен бюджет, аби це все нарешті зробити? Можливо, вже є якісь певні розрахунки? На жаль, я не готова про це зараз казати і говорити, тому що, як моя колега казала, меж удосконалення немає. Ви розумієте, що теперішні аналітичні системи не тільки стоїть питання встановлення камери, а встановлення аналітики. Тобто виключити максимально втручання людського факту у цей процес. Це теж це, ну, дякую вам, речі. Пані Юлія. Тобто зрозуміло із того, що ми вже почули, те, що подібна система дуже необхідна будь-якому місту, і в тому числі і Луцьку. Але поки
Тут це тільки планують. В громаді поблизу Луцька вже поставили камери відеоспостереження, аби стежити за громадським порядком у селі. А от як ця система працює у вас, розкажіть, будь ласка, Сергій Ужегов, проєктний менеджер Княгининівської ОТГ. Наша громада якраз знаходиться під Луцьком, відповідно, через нашу громаду проходить досить оживлена, скажімо, дорога в напрямку кордону. Відповідно, багато в нас транзитного транспорту так само перетинає. Минулому році нам пощастило, що держава виділила кошти на будівництво цієї дороги, і її повністю капітально відремонтували. Ну, разом з тим, вирішивши одну проблему, всплила інша проблема. Почало багато, скажімо, шумахерів літати по цій дорозі з перевищенням швидкості там і до 200 км на годину. Задумавшись, ми, як це вирішити питання, було, скажімо, вирішено встановити камери відеоспостереження. Всього в нас було спочатку поставлено 12 камер на в'їзді-виїзді з громади, ну і плюс там на перехрестях. Зараз вже, здається, їх 16 є. Ось. Але так, як дійсно. Вони працюють? Вони такі розумні, як мають бути в Луцьку, чи щось простіше? Ну, наскільки мені відомо, вони досить є якісні в плані розпізнавання номерів. У них є чорні-білі списки, можуть записувати, скажімо, відстежувати автомобілі як в темну пору доби, так і в день. Ось, плюс, що може знімати коротенькі відеоролики, наприклад, забити автомобіль номер, який є в розшуку, і система, там процесор є в кожній камері, розпізнає цей автомобіль, запише одразу там 5 секунд до, 5 секунд після, ну, як там задасиш дані, і збереже там на сервер. Ну, сервер стоїть у нас в сільраді. Ось, співпраця з поліцією у нас досить є така... Активна. Активна в плані того, що у поліції є доступ до цих камер, проте в них нема можливості побачити записи. Тобто, якщо їм потрібен цей запис, вони приїжджають до нас з флешкою там чи... Там, ну, тобто, вони вас їх можуть отримати. Беруться запис, відповідно, там є доказ того, що там дійсно цей автомобіль в такій-то годині там проїхав. Я зрозумів. Ось. Дякую. І це, ну, скажу, дуже хороший дієвий механізм, так, по пошуку всіх, скажімо, правопорушень, якщо задіяні там автомобілі, або ж навіть крадіжки нас там пару раз, ну, дрібниці ніби, але все одно, велосипеди понаходили, крадені біля магазинів були, там, ну, місцеві там, скажімо, не особо соціальні люди їх повикрадали, ось, але, ну, дійсно, це дієвий механізм по вирішенню таких проблем і знаходженню злочинців, тому... Так, це досить. Дякую вам за вашу відповідь. Дякую за те, що реалізуєте це в своїй громаді. Зрозуміло, що робота в Луцьку ведеться, і, можливо, зовсім скоро наше місто стане ще безпечнішим. А як із цим у Слов'янську, розповість нам Юлія. Так, Богдане, у нас також по місту працюють ці розумні камери, але я зараз не готова казати про які результати, але хочеться розповісти вам ще про один електронний інструмент. Це проєкт Open School, єдина система відкритих бюджетів шкіл та дитсадків. Його вже запровадили у сусідньому Краматорську, але сподіваюся, що скоро він запрацює і у Слов'янську. А от як він працює, про це нам розповість головний спеціаліст управління освіти міста Краматорськ Сергій Сергієв. Пане Сергію, розкажіть, як працює ця система та що це дає людям? Функціонал програми надає змогу виконувати декілька пунктів чинного законодавства. Зокрема, всі заклади освіти, відповідно до закону про освіту, зобов'язані висвітлювати на своїх сайтах інформацію про бюджетні надходження та благодійні кошти. Наразі в нас на порталі зареєстровано 70 закладів, які висвітлюють інформацію. Інформацію про бюджетні кошти портал отримає автоматично з казначейства, тому це дуже полегшує роботу з ним. Наразі працюємо щодо висвітлення інформації про бюджетні та благодійні кошти позашкільних навчальних закладів. Дитсадки, так? Чи ще? Так, наразі в нас є 34 дитсадка, 31 школа та 4 позашкільних заклади. Тобто, якщо я як мати, мені кажуть, треба здати на щось кошти, так, я їх здаю і вони що, висвітлюються от на цьому сайті? Чи так, як? Портал дає змогу закладу висвітлювати свої потреби, свої кошториси. Наприклад, їм потрібно встановити нову мультимедійну дошку, але в них не вистачає коштів. Вони створюють проєкт. Ви, як батьки, бачите про цей проєкт, ви маєте змогу завантажити і переказати туди кошти не в школу комусь в руки, а саме на цей портал. Кошти будуть потрапляти саме на рахунок закладу, і ця потреба буде виконана. Про це ви дізнаєтеся
фінансові звіти підкріплюються накладними та квитанціями. Тобто все дуже відкрито і дуже прозоро. Ну, особисто для мене, як матері двох школярів, так здається, це такий дуже привабливий інструмент. Ну що ж, я гадаю, ми достатньо говорили про е-демократію і бачимо вже результати, тому час підводити підсумки. Хочеться запитати гостей нашої студії, чи залишилися у вас якісь питання? Ну що ж, якщо питань немає, то, гадаю, наш ефір пройшов недаремно. І, Луцьк, чи у вас ще залишилися питання? У мене є запитання до наших гостей у студії. Почнемо із вас, напевно, Андріє. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви наразі зміни в відкритості влади, як міста, так і загалом, тому що ми говоримо, що ці системи, зокрема і петицій, працюють по всій країні? Ну, прогрес, як вже було сказано, не стоїть на місці. І крок за кроком відкритість влади не тільки в Луцьку, але й по всій Україні зростає. Але мені, як лучану, особливо приємно, що прозорість в місті Луцьку, на мою суб'єктивну думку, також росте. Тарас Шляхтич, чи помітили ви так само зростання довіри суспільства до влади за допомогою цих от електронних сервісів? Особливо безумовно, цього. Саму процедуру доступності до влади, того процесу, як можна достукатись до влади, безумовно, це, скажімо, спрощує цей процес. Проте, от, наприклад, якщо взяти те саме безпечне місто, то його, як мінімум, треба розпочати і вже втілювати в життя. Тому що ми про нього довго говоримо вже роками, але, на жаль, поки що ми все ж на старті. Сподіваюся, що ось ця передача повноважень десь зрушить з місця цей процес і надасть йому певних поштовхів. Пані Катерино, як ви вважаєте, електронна демократія в Україні рухається в правильному напрямку чи, можливо, все-таки не туди? Я вважаю безпосередньо, що, звісно, в правильному напрямку. І чим більше у нас буде з'являтися таких електронних сервісів, тим більше інструментів для комунікації з'явиться між владою та безпосередньо громадськістю. Я дякую вам за відповіді, дякую, що завітали сьогодні до нас. Електронна демократія в Україні є однією із провідних реформ, адже вже показує свої результати. Взаємодії органів влади і з громадськістю, що, напевно, є найголовнішим. Отож, реформи – це просто, а решта залежить лише від нашого бажання кращого життя та реальні дії в цьому напрямку. Дякую нашим гостям у студії, дякую нашим колегам у Слов'янську. До зустрічі! Будьте щасливі та завжди обізнані! Нові часи вимагають нових рішень. Багато хто зараз сидить у ноутбуках, планшетах та телефонах, а хто ще не там, той активно вчиться. Тож, влада тепер буде ближчою до народу, ще й в електронному варіанті. Тож, не залишайтеся байдужими, голосуйте за проекти, подавайте петиції. А я прощаюся з вами, дякую, що дивилися, і до зустрічі у наступній програмі.